Парк на Лебединці поповнився ще одним витвором. Два лебеді, що утворюють серце та додають затишку. Це подарунок від видавничого дому ОГО усім рівнянам. 20 років ОГО – це певний етап. Ми живемо тут, поруч, на Майдані Короленка, і вирішили щось подарувати місту. А в парку Лебединка крутили, вертіли. Ну що можна? Ну і ми вирішили два лебедя закоханих зобразити в такій архітектурній композиції. Володимир Хомко також радіє щедрості та ініціативі підприємців Рівного. За останній квартал, це четверта така архітектурна форма, ну пам'ятником її назвати неможливо, яка місто не обійшлась ні в яку копійку. Це дуже приємно. Ну, по-перше, пам'ятаєте, ми відкрили карету, це також був подарунок. Потім відкрили ми дерево з серцями, це подарунок. Відкрили зараз от на Лебединці, символ Лебединки. Перед цим пам'ятник на директорії відкрили, також це збирали гроші. Мені подобається така тенденція. До реалізації творчого задуму долучився фронтмен групи «От Вінта» Юрко Журавель. Він власноруч малював проект лебединої лавки, а вже сьогодні випробовує її на міцність. Молодята мають бути вдвоє. Їм так, щоб тут може влізти і дебелий хлопець, і така жіночка в тілі, і зовсім худенька пара. Для трьох, я думаю, це тут буде не дуже затишно. Все ж таки в трьох цілуватися не так вже й зручно. От, якраз для двох. Підприємець Олександр Кулаковський втілив ідею в життя. Каже, це справді достойна робота. Коли Віктор Данилов запропонував, вона була підхвачена так, як в пісні, дуже швидко. І не було якихось других думок, щоб її просто створити. З великим бажанням вона створена, я думаю, що вона принесе людям і настрій, і радість. Однак найбільше радості нові лебеді викликали у молодят, адже є де і присісти, і поцілуватися. І нам дзвонять, так неочікано, питають, що типу, ви кажете, що маєте, мають відкривати пам'ятник, не хотіли б ви тут відкрити його. А чому б ні, ми все одно, нам, як то кажуть, по дорозі. враження, я сподіваюся, що ці лебеді з'єднають не одну пару сім'ю. Не одне серце. Не одне серце було. Два серця. Вже стає разом одне. Невелике. Ініціатори сподіваються, лебеді рівнянам сподобається. Обіцяють невдовзі встановити ліхтар та смітники, аби місце стало ще комфортнішим. Вірять, їх приклад наслідуватимуть і інші підприємці міста. Олена Семенович, Володимир Захаров, новини Рівного.